Буквально два слова, це Бритейська світа. Я просто ми не планували її робити, але моя праця в асамблеї взагалі і в роботі музика все ж таки бачили до того, що питання дуже серйозні, які охоплюють практично всі групи, що сьогодні презентували свою працю, вони всі говорили трошки і про освіту. Бо всі вони потребують, це і хореографія, це і аудиторщина, це і музика, і так далі, і так далі. Але є і дуже серйозні проблеми, які сьогодні ми маємо піднімати, і Міністерство культури дуже добре знає про це, що мистецька освіта – це сьогодні проблема дуже-дуже серйозна. І ми спілкуємо, ми працюємо дуже плідно разом з цим директором, учбовим садом.